Мир вам, браття і сестри. Я маю на увазі той мир, який настане після повного знищення окупантів на нашій землі і після смерті підлого московського режиму. Сьогодні зі мною в студії не Юрій Павленко, який зник невідомо куди і не відповідає на дзвінки. Ми боїмося, що його, можливо, умучили вже в опозиційному блоці, від них всього можна очікувати. Але замість нього мій приємний співбесідник Андрій Лозовий, який, можливо, буде захищати інтереси своєї політичної сили і ще більш вдало, ніж це робив Юрій Павленко. Я думаю, що... Дякую, Дмитро Олександрович. Я думаю, що... От ми бачили, що Рабіновича вже в опоблоці умучили. Я думаю, це... Дякую, Вадим Зінович. Я думаю, що це не остання людина, яка пішла з опоблоку. А тим часом завтра, нарешті, хресна хода УПЦ МП добреде до Києва, так чи інакше добереться. Давайте подивимося сюжет, а потім обговоримо це. Медикам можна ходити в нашій країні. Моя робота. Друзі, їх запретили. Смотрите, давайте зараз, давайте по суті зараз, да? Ви должны переживати за постов. Моя работа не рисковать. Я не буду рисковать ни одной человек. Это моя работа. Так что я предлагаю автобусы. Людей посадить в автобусах. Посмотрите на ребят, никакого риска нет. Людей посадить в автобусах. Пока наши ребята там полицейские занимаются. Я понимаю. Люди говорят, что вот этих ОУН специально привезли власти, организовали. Ну, люди, которые власти. Мало что люди говорят. Давайте, мало что люди говорят. Самое главное, чтобы каждый человек, который надеет, или вот здесь живут, самое главное, чтобы вы были безопасны. Это моя работа. Это моя работа. Только кто-то равнее. Это моя работа. Сейчас мы локализуем эту ситуацию, что сейчас верующие остановят этот ход, сядут в автобусы и проследуют к месту ночевки. Мы вводим особый режим по ситуации, связанной с завтрашним молебном. От знаєте, Андрію, що мене турбує, це те, що цілий міністр внутрішніх справ і, мабуть, очільниця Нацполіції трактують оцих от лицемірів як віруючі. Тобто вони називають ця вата добре де. Вони кажуть, ці сєпари нарешті дійдуть. Вони кажуть, віруючи на цих людей, тим самим підтримуючи ілюзію. І от іще що. РПЦ спеціально була виведена свого часу для того, щоб обслуговувати владу. Це один з державних департаментів. Вона завжди служила. Звичайно. Тобто вона завжди служила владі, будь-якій. Вона саме для цього. Ці люди хочуть прислужувати. У нас це антидержавна сила. Чому? Просто тому, що на неї не звертають увагу. Чому СБУ має призначати мітрополіта? Вони хочуть цього. Ці люди всі мріють, щоб їх будували, щоб їм вказували і щоб влада вказувала їм, кого захищати. Вони хочуть бути псами режиму. І от наш режим чомусь не дає їм цієї можливості. Дуже прикро. Слава Богу, що хоча б на якийсь час вже не так важливо навіть як зупинили цю так звану ходу віруючих. Хоча, слава Богу, бо два гей-паради за такий короткий час в Києві – це забагато. Насправді, якщо бути відвертим, я багато їжджу по райцентрах, по селах. Є дуже багато людей там проукраїнських своїх поглядах, менше з тим вони парафіяни Московської церкви, або чисто з побутових міркувань. От вони звикли ходити туди. В них в селі іншого храму нема. На моїх очах в Рівненській області священник Московського патріархата освячував хрест полеглим героям Української повстанчої армії. Але конкретно на цю ходу в мене нема сумнівів, що вийшло, можливо, якісь люди туди пішли щирим серцем. Взагалі, це абсолютно чітко і очевидно для всіх, це спланована ФСБ. Провокація для того, щоб показати, яка базова задача Москви. І в контексті цього якраз складається в пазлик і заяви, в тому числі Савченко. Базова задача Москви – довести всьому світу про те, що війна на Донбасі – це громадянська війна, це внутрішньоукраїнський конфлікт. Це їх задача номер один. Путіну не потрібен Донбас і Крим. Путіну потрібна вся Україна. І основним інструментом головних є РПЦ, яка керувалася при царях оберпрокурором, потім патріаршество відновив Сталін, уже це оксюморон відвертий
не вкладається в голову. А зараз ми бачимо, що намагаються скористатися тим, що попри те, що дуже багато священників попереходили в Київський патріархат, все одно впливу ПЦМП лишається на маси віруючих, щирих людей, в тому числі і на Західній Україні. Вони намагаються зробити картинку, щоб показати внутрішнє протистояння в Україні, а не намагання Боже царя хранителями і рускомірцями, москалями нас окупувати, відібрати Україну і забрати. Вони хочуть забрати українців право молитись на своїй мові. Вони хочуть забрати нас право молитися Богу так, як ми вважаємо за потрібне. А це саме головне, що є в житті людини. Арештувати двох людей потрібно. Новінського, який, через якого відбувається фінансування УПЦ-МП з Москви, і митрополита Антонія, який є керуючим справами цієї церкви і так само є агентом ФСБ. Вибачте, що переб'ю. От дивіться, я згоден абсолютно. Дуже показовий факт. Згадайте, 8 травня минулого року, коли в Раді було засідання там до роковин Другої світової війни, коли встали равіни, муфтії, звичайно, там київські патріархи, греко-католики, московські попи сиділи, коли ми вшановували героїв загиблих війні. Тобто це люди, які зневажають наших героїв, б'ють в спину нашим солдатам, які не визнають нашої держави і служать Москві, служать окупантам. Чому ці люди всі не в тюрмі? Це величезна загадка. Тобто найбільш безсила хунта із всіх, які коли-небудь існували в світі, це саме от київська хунта. І це надзвичайно погано. Тому що до тих пір, поки не буде вичищений тил, ми не будемо мати перемоги на фронті. Але давайте перейдемо до наступного сюжету. Це особливо важливо в умовах захисту України від агресії, яку розв'язала проти нас Російська Федерація. І це є вимога часу, сучасної вимоги для того, щоб захист України був набагато більш ефективним. Створений спеціальний центр, створені умови для підготовки, розробляються спеціальні тренінгові програми, спільні дії і спільні тренування з нашими партнерами Сполучених Штатів Америки, Канади, Британії, Європейського Союзу і багатьох інших держав. Перша увага приділяється силам спеціальних операцій. Силам спеціальних операцій приділяє найбільшу увагу президент, хоча війни виграються не силами спеціальних операцій, війни виграються збройними силами, які у нас фінансуються за остаточним принципом. Тобто нема такого, що воююча країна найбільшу частину бюджету витрачає на збройні сили сьогодні. Ми тотально залежимо від наших західних союзників. Наші західні союзники дуже обмежені в своїх діях. Вони обмежені не тільки своїм небажанням протистояти московській агресії. Вони не тільки деморалізовані тою загальною ситуацією, яка є сьогодні в Європі. Вони не можуть часто діяти з причини європейської бюрократії. Для того, щоб нещодавно перекинути одну танкову роту в країнах НАТО через кордон з однієї країни в другу, довелося зібрати 900 довідок від місцевих органів влади. Тобто вони не можуть перемогти європейської бюрократії, тим більше вони не зможуть перемогти московської бюрократії, тим більше вони не можуть нам сприяти в воєнному відношенні. Багато тих речей, щодо яких ми злимося на наших західних союзників, вони не можуть нам зробити саме тому, що вони обмежені власною бюрократією і власним всім цим корпусом законів, який не дає можливості їм діяти адекватно і ефективно. Поки що є те, що є. Дивіться, мені видається, що ми насправді, попри те, що війна найважливіша, забагато приділяємо уваги таким новинам, як ця. Зрозуміло про те, що та консервація конфлікту на Донбасі, вона вигідна і західним нашим партнерам, так званим, тому що ми всі бачимо, яка, що реальної допомоги від них, Бог знає, коли дочекаємося, і вигідна сучасній українській владі, яка хоче тут заробляти.
І здається, до речі, говорили, коли що красти під час війни мародерство, ми маємо владу, якій комфортно мародерити. Мародерити тарифами, мародерити, зокрема, розробовуючи армію. Ми сьогодні будемо говорити про те, як їжа старганам військовим кращим з кращих дісталась. Насправді, тут отакими інформприводами, здавалося б, цікавими, насправді пустими і беззмістовними, які нічого не значать, намагаються відволікти увагу від того, що ситуація там загострюється. Тобто мені повідомив один товариш військовий про те, що, наприклад, вчора одному з районів Луганщини з вогнемета 6 будинків спалили мирному населенню. Далі будуть місцеві сепари, очевидно, розносити листівку, що це кровава хунта і так далі. Чим займається Мінстець, крім тролінгу опозиційних політиків, не ясно, ніякої серйозної інформполітики. Політики про українську ця держава не веде, на жаль, її ведуть стихійно, хаотично волонтери, люди небайдужі в соцмережах і патріотично налаштовані журналісти там різних видань і каналів. І от тут здавалося б, да, дуже серйозний інформпривід, такий нічого, і ви обґрунтували, як собі не являє. Так. Є загальне там командування сухопутних сил. Зараз створюється іще командування сухопутних операцій заради нових генеральських посад, я так розумію. Абсолютно. Тобто це створюється нова ничка для військової бюрократії, яка знову ж таки буде лежати на плечах воєнного бюджету. І так само мародерити. І так само да. Дозвольте, тут мені згадався дуже показовий момент. От ви правильно кажете, да, що в нас буде личка для нових генералів. В Сполучених Штатах, там домінанти світової економіки, держави номер один, держави з надзвичайно потужною армією, очевидно, найпотужнішою в світі. 40 генералів, в Україні 450. Про що взагалі говорити? А тут в контексті цікава наступна тема. Порошенко, Оланд і Меркель поговорили телефоном щодо загострення ситуації на Сході. Давайте подивимося сюжет. Змусити Росію виконувати мінські домовленості. Президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову з президентом Франції Франсуа Оландом та канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Глава української держави висловив глибоке занепокоєння різкою ескалацією ситуації на Донбасі і зростанням кількості загиблих. Також Петро Порошенко підкреслив важливість консолідації всієї Європи у питанні не лише збереження санкцій проти Росії, а їх посилення у разі подальшого погіршення ситуації на Донбасі. Да. Те, що не вдалося путінським танкам, це дуже вправно дається Порошенкові дипломатії. Ми маємо, на жаль, ту ситуацію, що коли лідери провідних європейських держав, Франції, Німеччини, Оланд і Меркель, вони ніби і їм і Україна потрібна, і здати Україну відкрито прямо вони не можуть, але вони бачать своє майбутнє своїх держав в тісній економічній співпраці з Московською Федерацією. Вони самі жадають, щоб якнайшвидше були причини зняти санкції. Я думаю, що їх вже очевидно, що їх знімуть після наступної сесії парламентської асамблеї Ради Європи в вересні. І саме тому активізувалася Москва, щоб подавати ситуацію на Сході, про що ми говорили на початку програми, не як російсько-український конфлікт, не як російську окупацію Криму і Донбасу, а як внутрішньоукраїнський конфлікт. І насправді в нас загроза в тому, що Оланд, який такі, да, нам полуватним здається, може бути ще гірше. Москва не жаліє грошей на те, щоб проросійським відверто силам в Європі, на те, щоб вони розвивалися. Надвисокі шанси реваншувати у Франції Саркозі. Це катастрофічна загроза. З іншої сторони, а хіба є на сьогоднішньому етапі якась реальний захист інтересів України зі сторони того ж Оланда, який набагато краще Саркозі. Але вибирати краще з гіршого – це завжди вибір хибний. Я думаю, що ця ситуація вчергове показує, коли вони поговорили по телефону, і знов ніяких реальних дій зі сторони Франції, Німеччини не буде. Це вчергове показує безглуздість принизливих для України мінських домовленостей, які дозволили консервувати ситуацію, які дозволили Путіну мати нові аргументи в торгах, які дозволили сьогодні Європі, європейським державам, де більшість мають таке керівництво, яке хоче зняти санкції, щоб вони економічно залежні від того, мати причини ці санкції відповідно зняти. І дуже прикро, що ми не маємо не маємо той влади, яка готова на даному етапі сказати правду.
абсолютний провал для держави Мінських домовленостей. І навіть не стоїть на порядку денному повертатися до будапештського формату переговорів. А в Мінському форматі абсолютно принизливо, де Україну представляють на найважливіших переговорах, там VIP-пенсіонер Леонід Кучма і керівник п'ятої колони тут Медведчук представляє Україну, вдумайтесь, ведуть вони переговори не з Путіним і навіть не з його підлеглим, вони ведуть переговори з Гіві, з Моторолою, з рештою цих дресированих мавп, яким вручили автомат. І ця ситуація є, перше, національним приниженням, ніяк не вирішує проблему, навпаки, дає можливість якнайшвидше зробити взаємовигідну для таких персонажів, як Оланд, як Меркель, як Путін, історію з тим, що будуть зняті санкції взагалі з російського агресора. Андрію, от Порошенко розмовляє по телефону з Меркель, а ми тут в цій студії розмовляємо по телефону з значно важливішими людьми для нашої обороноздатності, з нашими телеглядачами. У нас в студії дзвінок, і ми вас уважно слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Катерина Києва стурбує. От дійсно бачимо, що телефонні розмови не працюють. Мінський формат себе, вочевидь, теж вичерпав. Ми не відчуваємо ніякого покращення. І ви говорите, як ми чуємо, що мінські домовленості не працюють. Тож який варіант, на вашу думку, вирішення конфлікту на Донбасі міг би бути ефективним? Змінити формат, залучити інші сторони. Що би ви пропонували? Дякую. Переговори не працюють, тому що результатом переговорів є угода. Проміжна угода, остаточна угода. Але ми знаємо, що Москва ніколи не дотримується взятих на себе зобов'язань. Вона завжди бреше. Тобто, ведучи переговори з Москвою, ми знаємо, що вони нас обдурюють зараз і обдурять потім. Єдиний спосіб добитися миру на Донбасі – це воювати, це вкладатися, вкладати все, що можна в Збройні Сили України і давати їм можливість воювати. Переговори можна вести, можна взагалі не вести, це не важливо. Путін зараз не робить генерального наступу тільки з однієї причини, що українські збройні сили зараз сильніше, ніж раніше. Що попри всі наші недоліки, проти тарганів в солдатській каші, попри те, що забагато воєнної бюрократії, але тим не менше у нас сьогодні боєздатна армія і найкраща артилерія в Європі. І Путін при всіх своїх можливостях розуміє, що втрати для нього будуть занадто великі. І це єдина причина. Тобто, якщо ми хочемо миру, ми маємо вкладати в збройні сили. Ми маємо просто воювати. Найкраща тактика була би відмовитися від будь-яких переговорів з окупантами до тих пір, поки вони на нашій території. Але якщо вже за бажанням наших західних союзників, наше керівництво веде переговори, то хай вони просто собі ведуться. Тобто наше керівництво має демонструвати, що воно хоче дотримуватися всіх форматів, всіх угод і так далі. А москалі не хочуть дотримуватися цих форматів і угод. І весь понт не в тому, щоб були дотримані Мінські угоди. Весь в тому, щоб Мінські переговори тривали якомога довше до тих пір, поки ми зміцнюємо наші збройні сили для реконкісти, для відвоювання окупованих територій. Да, згадалося те, що писав залізний німецький канцлер Отто фон Бісмарк про те, що угода підписана з Москвою, не варта і папірця, на якому вона підписана. Тобто Москва бреше абсолютно системно і весь час. І перемогти у війні – це має бути головний національний проект для цієї держави. Тобто тут і нарощування військових сил найголовніше. Це і інформаційна війна, яку сьогодні Україна не веде взагалі. Навіщо Мінстець, не ясно. Вони не роблять нічого, абсолютно нічого. На окупованих територіях і на значній частині прифронтових немає українського каналу, немає українського радіо, немає української газети. І людям промивають мозги. Андрію, да, на хвилинку переб'ю. Да. В Києві ми майже не маємо українських FM-станцій і більшість загальнонаціональних телеканалів проводять антиукраїнську політику. Пісні і пляски окупанта в ефірі і деморалізуючі програми про мир. Інтер буде транслювати оцю хресну ходу ватників в Києві завтра. І це найбільш рейтинговий канал. Він досі не згорів. Ці люди досі не арештовані. Його власники і топ-менеджмент. Тобто, про яку пропаганду на окупованій території ми можемо говорити, коли пропаганда на Київ вся ватна?
Ми не ведемо пропаганди на Київ. І тому вони якраз і хитають ситуацію в Києві. Да? Я там не слідство, але очевидно, що вбивство Павла Шеремета, який був порівняно безобідною людиною для того, що відбувається тут. І коли там намагаються прив'язати там, Трояна чи Азов, це шизофренія відверта, тому що якраз Шеремет, почитайте його останній блог, був адвокатом добровольців в більшості ситуацій. Цілком очевидно, що такими ситуаціями, як оця сєпарська хода, як вбивство журналістів, як напади на журналістів. Це намагання Москви розхитати тут максимально ситуацію. Більше того, от згадайте, роками працювала московська пропаганда. Я ніколи не забуду, як в 20-х числах лютого 2014 року один єдиний тоді Олег Ляшко, який не мав навіть фракції в парламенті, виступав про те, що в Криму треба починати давати військову відсіч тим зеленим чоловічкам, насправді російським диверсантам, які туди приїхали. Коли після цього орали, що Ляшко розжигатель війни і того робити не треба, що ми даємо можливість Путіну захопити територію і так далі, коли про те, що це все провокатор, розжигатель війни, говорили відверті ватники на зразок, наприклад, Нестора Шуфрича чи Новинського, в тому була логіка. Але коли про це говорили притомні, здавалося б, люди, там, зумовно кажучи, про українського демократичного, м'яко про українського, але все-таки про українського табору, от здавалося, ну що, як навіть наскільки працює тут активно московська пропаганда про те, що люди, які там за соборну Україну, які хочуть, щоб Україна була українською, і вони ведуться про те, що давати військову відсіч не треба. І згадайте, якби в Криму, я думаю, ви зі мною погодитесь, Дмитро Олександрович, оскільки там маєте 5 воїн, здається, досвіду, якби почала Україна війну в Криму, на Донбасі сьогодні було б мирно і спокійно. Як сьогодні мирно і спокійно в Харкові, де був силовий сценарій протидії ворогу? Як сьогодні мирно і спокійно в Одесі, де був силовий сценарій протидії ворогу? Як в славному нашому Дніпрі, тоді Дніпропетровську ще, коли так само, як було в Запоріжжі, там, де силою протидіяли ворогу, воно сьогодні, ці міста, містечка, села, вони сьогодні належать до єдиної України. Там, де було хід переговори, всі ці м'які, в першу чергу Донецьк і Луганськ, там сьогодні ворог. Ми втратили багато кращих з кращих, багато бійців. Ми втратили немимовно боляче велику частину мирного населення. Ми втратили божевільно розвинуту інфраструктуру, особливо це міста Донецька стосується. І що ми сьогодні маємо? Ми маємо владу, яка продовжує тактику переговорів з тими, хто вже віджав у нас Крим, з тими, хто знищив Донецький аеропорт, з тими, хто тисячі наших бійців поклав на полі бою. Їх ніхто не верне, це герої, але їх ніхто не верне їхнім матерям, їхнім дружинам, їхнім дітям. А у нас замість того, щоб сконцентруватися всі зусилля держави на перемозі у війні, на військовому секторі цього, на інформаційному, на економічному, бо чим сильніше буде, ми про це говоримо весь час, чим сильніше буде українська економіка, тим слабше буде Москва. На міжнародному рівні, де міністр Климкін, випускник МФТІ, де готували технарів для ГРУ десятки років, і призначення якого міністром закордонних справ було в значній мірі компромісом між згаданими Меркель, Порошенком і Путіним. Це не є чисто креатура Банкової. Це людина прийнятна для Меркель, людина прийнятна для Путіна. Ми сьогодні маємо провал і на дипломатичному фронті теж. І ці абсолютно безглузді переговори телефоном, де вони обговорять знову, що все погано, і щось там колись Європа для нас зробить, може, через 100 років, вони нічого не дають. А в цей час ми маємо дуже багато проблем там. Ми маємо моралізацію значної частини бійців, які не розуміють, за що вони воюють, коли отак вище керівництво держави безглуздо і принизливо для нації їх здає. Ми маємо ситуацію, коли надзвичайно активно працює пропаганда московська при фронтових зонах. І маємо, зрештою, про те, що ми сьогодні багато говоримо, ситуацію в Києві. Путіну не потрібен лише Донбас. Йому потрібна вся Україна. Андрію, от я нещодавно зі здивуванням дізнався, що наші солдати, які сьогодні на фронті, і ті, які ближчим часом будуть відправлені на фронт, виявляється, харчуються трошки гірше, ніж чиновники Кабінету міністрів в приміщенні Кабінету, в їдальні Кабінету міністрів. Давайте подивимося сюжет на цю тему. Їжа з тарганами і черв'яками у їдальні одній з військових частин. Радник президента України Юрій Бірюков опублікував на своїй сторінці у Фейсбук фотографії їжі, якою годують солдатів. 8 бійців звернулись до медпункту із скаргами на отруєння.
Однак реакція місцевого командування була миттєвою. З військовими провели так звану виховну бесіду. За словами Бірюкова, бійці відмовились здавати аналізи. Нагадаємо, нещодавно їдальню у військових частинах інспектував і міністр оборони України Степан Полторак. Тоді одного з офіцерів, відповідального за тилове забезпечення, звільнили. От цікаво, що ж такого розумного пан Бірюков, який дуже давно вже є радником президента Ради з військових питань, що краще з кращих, бійці, яким з ресторану треба возити їжу, що вони мусять харчуватися їжею, де таргани, де ще через на що, і це ганьбище страшенне, це говорить про те, що ми не маємо такої логістики постачання армії, такої протидії корупції в Міністерстві оборони, в Генштабі, такої поваги, зрештою, до бійців, а кожен з них ризикує своїм життям, здоров'ям і свободою за цю країну, за кожного з нас, що мусять, що у нас годують тих, хто проявляє героїзм на фронті, хочуть їх годувати тарганами. Як ви думаєте, Дмитро Олександрович, а чи не закінчиться це тим, що вони будуть стріляти не тільки в своїх ворогів, а пристрілять зрештою когось з Міноборони, хто відповідає за постачання харчів до війська? Це у нас дивовижно дисципліновані солдати, і які все-таки розуміють, що доводиться стріляти в ворога. Але нам хотілося б побачити розстріли перед строєм тих людей, які це допустили, якщо все це правда. Безпосередніх керівників, тих, хто працює на цій кухні, тих, хто керує цією кухнею, зампотила цього батальйону чи цієї бригади, чи що це, де ця кухня. І до тих пір, поки не буде найбільш жорстоких покарань за порушення дисципліни, за крадіжку у бійців, за невиконання наказів, за військові порушення, до тих пір нічого не буде. І от цього якраз ми не бачимо. Тобто ми не бачимо репресій, а нам би хотілося побачити репресії. Тобто ми не можемо нагодувати солдат, ми не можемо, ми скоро, у нас не буде чим їм стріляти. За цей час, за останні 2 роки, Казахстан побудував патронний завод, який ні з ким не воює. В Азербайджані є патронний завод, збудований порівняно недавно. В Україні нема патронного заводу. Ми не виробляємо боєприпасів для стрілецької зброї. Ми не виробляємо багатьох категорій боєприпасів для артилерії і для реактивної артилерії. 2 роки війни, більше ніж 2 роки війни. Побудувати патронний завод – це 50 мільйонів доларів, можливо. Тобто… 1 мільярд гривень – це невеликі гроші. Це дуже невеликі гроші, не тільки для бюджету. Це багато хто із міністрів Кабінету міністрів просто міг би витягнути із своєї кишені. Вони вкрадуть більше все одно за свою каденцію в міністерських кріслах. І цього немає. Як це називається взагалі? Досі проблеми з приладами радіоелектронної боротьби в зоні АТО. Тобто там падають наші безпілотники. Тому що знищують завод «Імпульс» в Києві, ви маєте знати цю історію. Чому в це не вкладаються зусилля? Чому в це не вкладаються? Чому армія забезпечується за остаточним принципом? Після того, як бувають забезпечені вже всі, хто завгодно. На харчування, на боєприпаси, на радіоелектронну боротьбу, на техніку мають бути спрямовані зусилля всієї нації і всього керівництва держави. І цього ми не бачимо. Ми бачимо тарганів в солдатській каші і хробаків в м'ясі. Якщо ніхто не буде жорстоким чином покараний от за те, що зараз відбулося, це важливо, це насправді це злочин значно гірший, ніж вбивство Шеремета. Це злочин значно більший, ніж якась там цивільна корупція. Це те, що підриває нашу обороноздатність. І хотілося б бачити розстріли перед строєм за таке. Нашим глядачам теж хотілося б бачити, як розстрілюють тих, хто тарганів їжу кидає військовим. Мені згадалося, не пам'ятаю, як фільм називається, коли хотіли спровокувати бунт на зоні, якраз кинули там тарганів, цвяхи, ржаві в їжу. І насправді в нас і так велика проблема деморалізація багатьох бійців. А коли вони, захищаючи свою країну, йому дають миску, а там каша з хробаками чи з тарганами, то у багатьох може зникнути бажання за цю країну воювати. Хотів би нашого шановного глядача спитати, чи вважаєте ви, що за те, якщо бійців годують каша із тарганами, треба розстрілювати?
У нас є дзвінок глядача зараз? Ні, дзвінка глядача нема, тому що всі тверезомислячі глядачі, безумовно, вже давно сплять, накопичують сили для нового робочого дня. Воно, бо для нового воєнного дня, якщо хтось дивиться нас із тих, хто на фронті. І давайте перейдемо до менш важливої теми, до виборів до Верховної Ради. Мушу сказати, що я глибоко розчарований мешканцями Херсона, які не пішли масово голосувати за нашого друга і брата Ківу. Ведучого цього каналу. До речі, я думав, ведучого що цього каналу. Глядачі каналу News One більш шанують ведучих цього і каналу. І тому от все, що у них там далі буде неприємно, що відбуватися в Херсоні, це вони самі винні. Єдина людина, яка могла би порвати глотку за них, отут от в Києві, і там, в Херсоні, єдина людина, яка могла би по-справжньому захистити тих людей, яким довірилися, і вони не пішли і не проголосували за цю людину. Хто, браття і сестри, вам після цього винен? О, люде, люде, за шмат гнилої ковбаси. У вас хоч матір попроси, то дасте. Я особисто на цих виборах декілька разів був в Чернігові, на 206-му окрузі, був на Волинському окрузі, на Франківському, багато спілкувався з людьми, які були на Полтавському окрузі і на Дніпровському. Скрізь перемогла одна єдина, вибачте, одна єдина партія підкуп. Давайте подивимося сюжет, а тоді продовжимо. Центральна виборча комісія визнала обраними 5 народних депутатів України. Про це повідомили у відділі взаємодії зі ЗМІ секретаріату ЦВК. У 23-му окрузі на Волині депутатом обрано кандидата від партії УКРОП Ірину Констанкевич. Укропівець Віктор Шевченко переміг і на 85-му окрузі на Івано-Франківщині. Від 27-го округу у Дніпрі депутатом стала самовисуванка Тетяна Ричкова. У 183-му окрузі у Херсоні визнано обраним кандидата від Батьківщини Юрія Одарченка. А в 206-му у Чернігові самовисуванця Максима Микитася. Результати по ще 2 округах на Полтавщині та у Станиці Луганській у ЦВК обіцяють оголосити уже найближчим часом. Так, насправді велике розчарування, коли люди хочуть нормально жити, а зробити, прийшовши на вибори, зробити відповідальний вибір, вони не хочуть. Вони хочуть взяти 500 гривень, вони хочуть взяти сертифікат на ліки, вони хочуть взяти пайок. В ефірі цього каналу Олег Ляшко колись запросив свою програму «Правда Ляшка», яка, на жаль, певний час не буде виходити, запросив 2 потужних кандидатів по 206-му окрузі – Дмитра Блауша від нашої радикальної партії і самовисуванця Максима Микитася, з яким місцеве начальство на чолі з мером Чернігова, екс-регіоналом Владиславом Матрошенко, носилося як дурень з писаною торбою. Микитась на ефір не прийшов, замість нього був пайок. Собівартість цього пайка, там була пачечка дешевого чаю, там була баночка згущенки, там була літра самого дешевого соку і отака мацьопенька пачка самого дешевшого печива. Собівартість цього пайка 59 гривень. Я точно можу сказати, там глибоко знаючи ситуацію в Чернігові, що за кандидата, який скупляв, проголосувало через активну протидію підкупу, проголосувало набагато більше людей, ніж ті, які отримали навіть 500 гривень. Ті, багато які села, підкуп грошима не дійшов. Але в більшості сіл 206 округу більша частина населення проголосувала за кандидата від влади, за Микитася, отримавши пайок, вартість якого 59 гривень. Люди одне з найдорожчих того, що мають право вибору, продають за 59 виборів. Скажіть, будь ласка, чи заслуговують ці люди нормально жити? Ні. Ці люди заслуговують на високі тарифи, які продають свій голос. Ці люди заслуговують, що депутату від їхнього округу на них наплівать. Йому дешевше на наступних виборах купити інший округ. Так багато хто з них робить. Ці люди заслужили, що вони, їх діти закінчили школу, вони не знають, як цю дитину поступити в вуз. Бо без хабаря важко пробитися, а хабар їм заплатити з нічого. Ці люди потім дивуються, що вони дітей не можуть влаштувати на роботу. Ці люди потім дивуються жалюгідним пенсіям, з дирницькими цінами на ліки, з дирницькими цінами на найнеобхідніше, на продукти харчування. А потім йдуть на вибори і знову продають себе за 500 гривень. Цих людей немає права на нормальне майбутнє. Я дуже прошу людей, схаменіться. Ніхто не забороняє вам брати те, що роздають. Все, що роздають, це ваше. Це малесенька-малесенька частинка того, що вас крали. Але ніколи не голосуйте за тих, хто хоче вас продати. Ті,
хто хоче вас купити. Продаючи свій голос, ви по факту продаєте себе в рабство. Ви стаєте кріпаками тих, хто потім іде в Верховну Раду ці гроші відбивати, без якихось політичних принципів. Згадайте, як себе вели більшість мажоритарників, коли цементувався режим Януковича. Згадайте, як себе сьогодні веде більшість мажоритарників, які плюють на виборців свого округу і розділяють ту, зокрема, грабіжницьку тарифну політику уряду Вінницьких. Схаменіться. Ну, ми втратимо країну, якщо ви так будете це... Андрію, один наш телеглядач схаменувся, і якщо він спромігся до нас дотелефонуватися в половину 12-ї ночі, це означає, людина. Що це відповідає велика людина. Велика людина, давайте, з якою я хотів би познати, яку дуже цікаво послухатись, і слухаємо ми вас уважно. Алло. Так. Добрий вечір. Вітаємо вас. Алло. Алло, да, ми слухаємо вас уважно. Добрий. Ви знаєте, от я смотрю на вас сейчас і вспоминаю басню. Кукушка хвалить петуха за то, що хвалить он кукушку. Ви понимаете, ви два года говорите. Ви такі чоловіка ненавистні. Почему ви такі? Объясніть мені. Ви не любите людей, ви любите себе. Ви не любите людей. Дякуємо. Да, дякуємо. Я от, наприклад, себе не люблю. Я ставлюся до себе з легкою симпатією, це правда. Але сказати так, щоб глибоко, отак, от безтямно, я в себе не закоханий. Я знаю багатьох людей, які закохані. Але от я, от, наприклад, не такий. Тобто ви несправедливі. І на вашому місці я би послав би на адресу редакції телеканалу листівку з вибаченнями. З каяттям. Андрій, ви себе любите? Всі люди, що лукавити, всі люди себе люблять, але стараюсь все-таки. Кожній людині Бог дав запас от якогось душевного тепла. Стараюсь, як православний християнин, більшу частину його віддавати чужим людям. Не мені судити, чи виходить. Знаєте, пане Дмитро, ви, мабуть, були праві про те, що більшість притомних людей уже сплять. Будемо сподіватися, що на наступні теми нам дозвоняться і розумні люди. А зараз реклама. Відбувся з'їзд нової політичної партії Вадима Рабіновича. Партія називається «Життя». Ми подивимося зараз про цей сюжет, але я хочу сказати ось що. От що мене непокоїть? От я ставлю себе на місце виборця. Він приходить на вибори і має проголосувати за «Батьківщину», назва партії Юлії Тимошенко, за «Свободу» або за «Життя», за «Солідарність», це партія, яка в основі блоку Петра Порошенка, або за «Життя». Ну, притомно, нормальна людина між «Свободою» і «Життям», звичайно, вибере «Свободу». Між «Свободою» і «Батьківщиною» вибере «Батьківщину». На кого розрахована ця назва? Все-таки цим назвам трошки не вистачає прикметників, скажімо. За «Солодке життя». От «Солодке життя» мало би бути. Бо «Життя» – це гроші. Тоді, вибачте, є партія «За солодке життя», називається «Блок Петра Порошенка». Дивіться, тут насправді не можна не погодитися, в чому проблема. У нас настільки низький рівень. Подивіться, як називаються партії в Західній Європі, в Сполучених Штатах. Партія, чітка ідеологічна спрямованість партії вже записана в її назві. Нас партії прийнято називати, там, при всій повазі до колег, красивими словами, які не значать нічого. Отакась красива абстрактність. Да, зрозуміло, що партію смерть ніхто не назве там. Чи там... партії зрада, «Батьківщина» ніхто свою партію не назве там. Партії рабство ніхто не назве. Називають красивими словами, який контекст цих слів в реальних діях цих політиків, в більшості випадків він не співпадає. Насправді, що цікаво, я підійшов до новоявленого голови партії «Життя» Рабіновича і нагадав йому дві речі. Про те, що він зараз використовує лозунги партії «Зелених» зразка 1998 року. Правда, сам Рабінович тоді їх і придумав. Нема нічого справді нового. Давайте подивимося сюжет. Ми зробили партію, в якій я сьогодні обраний головою партії.
власти. Мураев главой политсовета. При этом мы приняли устав, по которому все, кто войдут в политсовет, будут меняться местами. Хватит нам этих лидеров, которые будут бесконечно нимб над головой и побежал вперед. Я приглашаю всех, кто хочет строить новую страну. Идем с нами. Я в правление приглашаю известных людей. Пожалуйста, идите с нами. Возглавляйте это все вместе с нами. Давайте возглавим жизнь. Давайте построим нормальную страну. Наши основные принципы очень простые. Нейтральная, сильная Украина. Независимая, внеблоковая, живущая в мире со всеми соседями. Партия интересуется в первую очередь на идеи и на то, чтобы их внедрить в нашей стране. Чтобы Украина наконец-то стала независимой, чтобы в ней жили благополучно люди. Для того, чтобы мы вывели страну наконец-то из внешнего управления, подарили ей энергетическую независимость. Нужны системные изменения в Конституцию, нужна административная реформа. Мы знаем, как это делать. От мені подобається, що організована нова партія, тому що вона явно працює на електораті опозиційного блоку. І чим більше вона відкусить від опозиційного блоку, тим краще для країни. Але є інше, я з вами абсолютно згоден, Дмитро Олександрович, але є загроза, про яку я скажу згодом. А чомусь згадався анекдот, коли питають, а це правда, що Рабінович виграв в казино 4 мільйони доларів. Майже правда. А що значить майже правда? Ну, по-перше, не в казино, а в карти. По-друге, не 4 мільйони доларів, а 50 гривень. По-третє, не Рабінович, а, наприклад, Мураєв. По-четверте, не виграв, а програв. Тут, насправді, це важко не погодитися, що воно не відкусить в опоблоку. Тим більше і Мураєв, і тим паче Рабінович дуже, дуже здібні спікери. Мураєв має свого базового виборця, в першу чергу, на Харківщині, Зміївський округ, від якого він проходив парламент. Рабінович для багатьох виборців, які навіть не сприймають опоблок, персонаж в якійсь мірі симпатичний, він яскравий спікер, він харизматичний, він вміє віртуозно маніпулювати фактами, придумувати на ходу якісь подробиці, яких насправді немає, вміє красиво критикувати, тролити опонентів. От згадайте, да? Рабінович пройшов Верховну Раду за списком партії опоблок, ходить в футболці, я не опоблок, заявляє про вихід, вже створює нову партію, але заяву про вихід з опоблока так і не написав. Я до нього підійшов в Раді і спитав, коли ж ви вийдете з опоблоку? Ну, так. А він каже, ну я так їх доведу, що вони мене самі виженуть, тому що депутатський мандат йому треба парламентська площадка. В цьому плані він не зовсім коректний своїми виборцями, які все-таки голосували за опоблок. Хоча не зрозуміло, скільки реально Рабінович додав опоблоку. Я знаю від деяких експертів, чув, що поява Рабіновича тоді в списку реально додавала, і цей проект є перспективним. І слава Богу, здавалося би, що воно, як ви казали, відкусить в опоблоку. Але є декілька дуже показових моментів. Згадайте, як пан Мураєв в ефірі цього каналу говорив речі абсолютно некоректні, коли обстрілювали з позиції ворога наші блокпости. Він казав, що це українські карателі обстрілюють мирне населення Донбасу. Згадайте, хто ще сьогодні з хоч трошки відомих людей з'явився на цьому з'їзді і на кому акцентували свою увагу і Рабінович, і Мураєв на їх сторінках в Фейсбуці. На з'їзді з'явився Руслан Кацаба. І Рабінович, і Мураєв тим хизуються. Руслан Кацаба – особа, яка отримала гроші від москалів, від нашого ворога під час війни. Особа, яка в цей час… І Рабінович заступився за нього одразу і виправдовував це тим, що він отримав гонорар як журналіст. Отримавши від ворога гонорар як журналіст, Кацаба закликав зривати мобілізацію і такі інші антивоєнні деморалізуючі речі. Я не виключаю, що розчарувавшись в опоблоці, Москва якраз шукає для себе інші проекти і, можливо, якраз оця нова партія життя буде ставкою Москви на наступні парламентські вибори. Я сподіваюся, що так не буде, але зараз під час війни у партії, безумовно, мають бути різні гасла, різні цілі, але якщо на першому місці у партії не стоїть гасло, яка б вона не була, права, ліва, опозиційна, провладна, якщо там не стоїть гасло перше – смерть московським окупантам, ця партія має бути заборонена. Радикальна партія, до речі, ще в 2014 році одним з своїх гасел, силу початку війни, оголосила смерть московським окупантам. І ми навіть, я пам'ятаю, хотіли повісити бігборди з лозунгами до президентських виборів замість політичних смерть окупантах. Більшість рекламних компаній в цій країні відмовилися вішати такі борди, що говорить про те, що, на жаль, п'ята колона тоді є агресивніше. А в нас наступна тема дуже цікава, в якій пан Дмитро дуже глибоко орієнтується. І, мабуть, на мою думку, найцікавіше в цій країні коментує – це терористична загроза в Європі. Давайте подивимося сюжет.
Парафіяльного священика вбили двоє терористів, які стверджують, що належать до ІДІЛ. Я зустрічався із родиною священика, а також хотів би поговорити з людьми, які були у заручниках. Ми також хочемо висловити підтримку силам безпеки, поліції, які відреагували надзвичайно швидко, завдяки чому ми уникнули більшої кількості загиблих. Поліція врятувала заручників. Ми стикаємося з великими викликами, адже загроза дуже висока. Вона лишається високою навіть після усього того, що ми пережили останні дні та роки. Ми стикнулися з ІДІЛ, які оголосили війну. І ми маємо вести цю війну усіма можливими засобами, поважаючи закон. Саме це і робить нашу країну демократичною. Найцікавіше те, що сьогодні терор – це дієвий засіб. За допомогою терору, як з'ясувалося, можна коригувати політику великих держав, можна впливати. Терор – це ядерна бомба бідних. І сьогодні ісламісти зрозуміли найважливіше в Європі. Європейці не готові страждати за власні переконання. Вони не готові нічим жертвувати заради досягнення власних цілей. А якщо так, то кілька терористичних актів в Німеччині, і Німеччина більше не буде давати зброю курдам, наприклад. Ангела Меркель не проти того, щоб давати зброю українцям, але нерегулярним курдським формуванням на Близькому Сході зброя німецька постачається постійно. Вони розуміють, що кілька терактів гучних у Франції, і Франція заткнеться. Вони розуміють, що так можна діяти. Як вони це зрозуміли? Вони побачили, як Європа пасує перед Москвою. Москва порушила всі можливі канони міжнародного життя. Москва порушила кордони в Європі. Москва здійснює анексії вперше в післявоєнній Європі. І Європа прогинається перед Москвою. Вона не готова відстоювати власні базові принципи. А це означає, що силовим методом, терором можна на Європу впливати ефективно. Саме тому там це і відбувається. Кожний теракт ефективний і приносить результат. От що жахає. Раніше би, і ще би яких-небудь 30-40 років тому, це б тільки розізлило би. 30-40 років тому за кожний з таких терактів ісламська держава була б вбомблена в кам'яний вік. Там би ніхто би не вижив би. Сьогодні ні. Сьогодні проти ісламської держави воює Ерефія, воюють Сполучені Штати, воюють європейці, воюють курди, які теж не подарунок, воює опозиція проамериканська, воює сирійська армія. Це армія добре забезпечена військовою технікою, вогневими засобами. Вони нічого не можуть зробити. Так. А ісламська держава може. Тому що, як би ми не були не згодні з цією ідеологією, але цієї ідеології притримуються вмотивовані люди, які готові вмирати за свої переконання. І цього виявляється достатньо для життя. Готовність вмирати – це достатньо для того, щоб жити. І вони сьогодні живуть, і вони сьогодні більш ефективні, ніж наддержави. Саме тому це продовжується і продовжуватися буде. До тих пір, поки Європа не зрозуміє, що потрібно проводити реконкісту. Що потрібно знову ставати старою, доброю Європою 19 століття, яка панувала в світі. Або ви пануєте в світі, або вас вбивають. Це найголовніший урок цих терактів. Старої, доброї Європи вже, мабуть, на жаль, не буде, тому що поступка за поступкою наддержави навіть йдуть на поступки ісламістам. І тут мені особисто, мені дуже симпатична логіка, на якій держава Ізраїль багато років, в принципі, і тримається. Да, в єдиному місці на Близькому Сході, де немає нафти, і маючи таку протидію зі сторони, там, умовно кажучи, арабської коаліції. Розмова з терористами тільки одна. Ліквідація або їх там мирна здача в полон. Зараз ми бачимо, що степ-бай-степ, крок за кроком, стара добра Європа перетворюється в лакеїв терористів і обслуговує їхні інтереси. Що цікаво, тут згадували, вертаючись до України, до подій тут. У нас, хто організовує теракти, зрозуміло, це москалі. Але в нас божевільні алкоголіки в Генеральній прокуратурі договорилися до того, що до терористичних організацій прирівняли, наприклад, нашу радикальну партію Ляшка, абсолютно мирну
рівноважить демократичну силу, яка діє виключно парламентськими методами. І навіть ті люди, які прийшли з фронту в парламент від нашої партії, вони теж діють виключно парламентськими методами. Їх чомусь прирівняли до терористів. Я не знаю, скільки п'ють в Генеральній прокуратурі, коли таке пишуть. Значить, дивіться. Півтора тижні тому я особисто був на суді у Валерія Гайдукевича, депутата Мєнської райради, і мера Мєни Геннадія Примакова, представників нашої радикальної партії. Для них їх звинувачували в хабарі, нібито, без жодної доказової бази. Прокурор Чернігівської області Носенко, ви, я думаю, більшість наших глядачів чули, як Олег Ляшко його виховував по телефону. А зараз розкажу за що. Я на свої очі бачив, і кому цікаво, в мене на сторінці в Фейсбуці є скріншот, клопотання обласної прокуратури дати за нетяжкий злочин, хабар, який при цьому не доведений, обрати найсуворішу міру запобіжного заходу утримання під вартою, аргументується тим, що вони члени радикальної партії Олега Ляшка. Через тиск громадськості, через суспільний резонанс цей прокурор Носенко написав заяву на звільнення. Сьогодні генпрокурор Луценко був у Чернігові, представляв нового прокурора. І хто що це за прокурор, теж ще треба розібратися. І здумайте, що говорить генеральний прокурор, уже так, вибачте, обісрав, уже зганьбивши себе і своє відомство, відвертої шизофренії репресивної, якої не було ні при режимі Януковича, ні навіть при Шокіні. Що говорить замість того, щоб вибачитись, замість того, щоб сказати, да, там неправі, неправильно, накараємо тих, хто погано працює і так далі. Що говорить генеральний прокурор? Носенко мав би, це той прокурор, якому дзвонив Ляшко, який вважає, що найвищу міру запобіжного заходу треба обирати через партійність. Носенко мав би послати його туди, звідки він вийшов, а не слухати потік лайна. Ляшко зібрав у себе фракції жуліків різного гатунку, за такі дії є кримінальна відповідальність. Це офіційна заява Генерального прокурора України. Хто, я не хочу, щоб люди, хочу, щоб наші глядачі спали спокійно. Вранці прочитайте, що пише Лариса Саргат, офіційний речник генпрокурора, генпрокуратури, яка, очевидно, теж сидить на стакані, тому що відвертий потік шизофренії. Ми сьогодні маємо глибоку кризу взагалі прокурорської системи, яка опускається до найнижчого рівня і замість того, щоб визнавати свої помилки, перетворюється в відверту алкоголічну клоунаду. Дуже прикро. Я дуже люблю історичні приклади. Функцію державного звинувачення прокуратури в Римській імперії виконували так звані явні доносчики. Це так називалося. Коли до влади прийшов імператор Троян, він всіх цих явних доносчиків, римських прокурорів, зібрав на одному кораблі. Вони всі тоді вмістилися, їх не було так багато, їх вивезли в морі і утопили. Влада і період правління імператора Трояна вважається золотим часом Римської імперії. Тобто найкраще і найщасливіше римляни жили при ньому, можливо, значною мірою саме завдяки тому, що він знищив власну прокуратуру. Щось в цьому є, але у нас Генеральна прокуратура і Міністерство внутрішніх справ, у нас поліція займаються розслідуванням вбивства Шеремета. Давайте подивимося сюжет про це і, можливо, встигнемо сказати два слова. Справа знаходиться в Головному слідчому управлінні МВС. До її складу увійшли найдосвідченіші працівники убойного відділу МВСу. Також до них приєднані процесуальні керівники Генеральної прокуратури України, у яких є також величезний досвід розкриття подібного типу справ. Разом з нами на законній основі співпрацюють експерти Федерального бюро розслідувань США. Вони вже допомогли нам багато встановлені типу вибухівки, автоекспертизи, роботи з відеоматеріалами. Робота триває. І жодна будь-який виток внутрішньої службової інформації лише шкодить. Я майже переконаний, що ця справа ніколи не буде розслідувана. І бо дуже некомпетентні люди сьогодні очолюють Національну поліцію. Хація Деканаїдзе, яка не спіймала в житті жодного кишенькового злодія. І куди її розслідувати, керувати розслідуванням вбивства. Так само, можливо, є певні сумніви в компетентності генерального прокурора. Він молодий прокурор і так само іще нікого не зловив.
Ну, але, можливо, з другого боку, безумовно, вони не можуть знайти вбивць. Але, скажімо, при таких безсилих правоохоронних органах і нам спокійніше якось, от простим таким революціонерам. Дуже прикро, цілком очевидно, що швидше всього це відверта російська диверсія і спрямована вона на те, щоб відлякати іноземних журналістів їхати в Україну. Україна для багатьох людей була острівком свободи, там порівнянні з РФ, порівнянні з Білоруссю навіть. Скільки сюди приїхало за останні кілька років там російських опозиційних політиків, журналістів, музикантів, там різних людей, які чи піддавались там репресіям, чи просто не хотіли жити в оцій культурній резервації, де закон тайга і прокурор Медведь. Зараз вони цим відлякують людей, притомних їхати сюди. І, на жаль, мушу погодитись з тим, що швидше всього цей злочин не буде розслідуваний. А якщо і буде, точніше, якщо він і буде розслідуваний, то не скоро, і убивці ніколи не будуть покарані. Я думаю, що убивці вже десь в РФ, звідки їх і відправили. Але давайте не забувати, що попри всі негаразди, ми живемо з вами в найкращій країні в світі, яка має найкращі перспективи, яка безумовно переможе всіх своїх ворогів. І саме з цією думкою ми бажаємо вам заснути і бачити кольорові сни. Добраніч.